Роль правоохоронних органів у виборчому процесі є надважливою. У цьому переконані учасники круглого столу, який відбувся у Рівному. Адже на їхні плечі лягло питання дотримання законності під час виборів. Роль і правоохоронців, і прокуратури, і судової гілки є досить важливою у виборчому процесу, і знати їхню функцію, їхні завдання на протязі всієї виборчої кампанії, яку роль вони відіграють, які завдання ми повинні виконувати, яка їхня взагалі функція для громадянина, для спостерігача, для інших суб'єктів виборчого процесу є важливою, щоб можна було і їх контролювати, і забезпечувати законність виборчого процесу. В свою чергу міліціонери скаржаться, через скорочення штату у них не вистачає людей для повного контролю за виборами. Проте вони роблять все для того, щоб попередити порушення. На сьогоднішній день в нас зареєстровано 59 повідомлень по області щодо якраз порушень, зокрема в частині, що стосується виборчого процесу. Значить, всіх 59 порушень можна сказати, що по одному випадку порушено кримінальну справу, де об'єднано два епізоди, і по одному складений адміністративний протокол. Від старту виборів до парламенту найбільше нарікань на роботу членів окружних виборчих комісій Рівненщини. Адміністративний суд ледь не щодня скасовує їхнє рішення за позовами суб'єктів виборчих перегонів. Важко знайти якусь дію окружної виборчої комісії, яка би не була порушенням. Спочатку судом було скасовано 13-ту постанову цієї окружної виборчої комісії, потім за моїм позовом було скасовано 14-ту постанову, потім судом було визнано, що жеребкування було проведено всуперед чинному закону. Тобто я вже не знаю, я вже просто з цікавістю очікую, чи вчинить вона хоч одну законну дію, я маю на увазі, значиму для виборів. Учасники круглого столу переконані, такі зустрічі потрібно робити частіше. Це допоможе попередити порушення закону у день голосування. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.